Коломиї виступив ансамбль «Горі». Артисти з Грузії аншлагу у місцевому театрі не зібрали, однак овації від глядачів отримували щоразу. Учасники ансамблю вражали живим звучанням інструментів, багатоголоссям та шаленим ритмом танців. До слова, усіх відвідувачів концерту частували грузинським вином. Просто чудово, дуже прекрасно. Здивували своїми танцями і піснею. Українці так нас приймають, що їхати звідси не хочеться, особливо нашим хлопцям. Ну і дівчата дуже задоволені. Ансамбль «Горі» на сцені Коломийського театру виконували не лише традиційні грузинські пісні і танці, аби остаточно підкорити місцеву публіку, на завершення ще й ошкварили українського гопака. Цікаво, що грузинському ансамблю «Горі» вже понад 100 років, розповідає представник колективу Заза Мізушвілі. Продовжує, багато видатних артистів з Грузії почали свій творчий шлях саме у цьому колективі. «Горі» із концертами об'їздили чи не усі країни світу, каже Заза Мізушвілі. Цей ансамбль має свій характер. Ми зберігаємо свою культуру та цінності. Заза Мізушвілі продовжує, ансамбль «Горі» відрізняється від традиційних грузинських колективів. У деяких є тільки танці, у деяких тільки пісні, а у нас і пісні, і танці, і жива музика. До Коломиї ансамбль «Горі» приїхав не у повному складі, загалом близько 40 осіб, хоча насправді у грузинському колективі понад 70 учасників. Цікаво, що наймолодшій танцівниці ансамблю «Горі» лише 12 років, найстаршому учаснику колективу близько 60. Заза Мізушвілі продовжує, кожен із них живе грузинською культурою, а тому навіть з травмами і хворобами виступають, бо не можуть підвести своїх глядачів. Так сталося і у Коломиї. Одна дівчина навіть з температурою виступала. Всіляки буває на сцені, травмуються. Але ви цього не помічаєте, бо вони роблять усе для цього. Концерт у Коломиї для артистів був завершальним у турі Україною. Після учасники колективу «Горі» вирушили зі своїми національними музикою, піснями і танцями до Литви, Латвії, Польщі та Ірландії. Марина Максимів, Андрій Гарашчук, події НТК.